Вулиця Івана Мазепи від площі Перемоги до Музичної через завершення там будівельних робіт і укладання верхнього шару асфальтобетону на три дні, починаючи від ранку 21 жовтня, буде закритою для проїзду. Відповідний дозвіл підрядній організації напередодні надав виконавчий комітет. Поки ж увесь транспорт курсуватиме в об'їзд зазначеної ділянки по проспекту Миру, вулиці Толстого та Музичній. Паралельно з ремонтами продовжують приводити до ладу і фасади будинків. Так, цього дня погодили демонтаж іще 53 рекламних вивісок, що не відповідають загальноміському дизайн-коду, зокрема на вулицях Сережнікова, П'ятницька, Мстиславська та на обох проспектах. Ми почали так активно в вересні, там, до Дня міста, а зараз, ну, на моє враження, трошки воно повільніше почало. Є такі адреси, як от на площі, на вулиці Шевченка, там декілька місць, які треба закінчити. І, ну, зовсім інше буде мати вигляд центральна частина, коли ми цю роботу доведемо до такої фінальної частини. Тому я і до підприємців звертаюся з розумінням ставитися і продовжувати заміну, скажімо так, це ж не демонтаж іде мова, вони знімають жахливі свої вивіски і вішають скромні, об'ємні, ті, які пропонує їм управління архітектури. Відповідно, я думаю, що ще кілька тижнів ми в центрі маємо цю роботу завершувати. Нагадаємо, концепція з оформлення зовнішніх фасадів пройшла громадські слухання і була затверджена ще минулої осені. Але у зв'язку зі складними економічними умовами для всього бізнесу її відтермінували на рік. За останні півтора місяці рішення про заміну конструкцій винесли по 220 адресах, власники 90% яких прибрали свої вивіски самостійно. Що стосується інших загальноміських питань, то рішенням виконкому більше 8 мільйонів гривень економії по різних об'єктах управління житлово-комунального господарства перерозподілили на висадку дерев, облаштування штрафмайданчика на Володимира Дрозда, зливову каналізацію на Київській тощо. Та підтримали дофінансування комунального телерадіоагентства «Новий Чернігів» на 550 тисяч гривень, що через карантин і недоотримання надходжень від рекламної діяльності не може повною мірою забезпечити людей заробітними платами. Був травень місяць, був локдаун, заробітки значно впали, ми заробили лише до 37 тисяч гривень. Ситуація трошки покращилася, але за показниками ми мали би заробляти 260 тисяч в місяць. Це значні кошти, які ми на даний час не в змозі заробити. На сьогоднішній день на виплату зарплат не вистачає 550 тисяч гривень. Переважна кількість рекламодавців – це дрібні, середні, місцевий бізнес, які, ну, магазини якісь, ресторани і так далі, які не працювали там кілька місяців в цьому році, а коли працювали, теж у них прибутки були значно меншими, ніж вони планували, зрозумілих причин. В зв'язку з цим телеканал не заробив значні кошти, десь вони змогли своїми силами це перекрити, але вже кінець року вони бачать, що не зможуть дофінансувати останні місяці, і щоб люди не лишилися без заробітної плати, чого ми допустити не можемо, звичайно, вони просять засновника додаткові кошти, щоб покрити ці об'єктивні втрати. При цьому Олександр Ломако зазначив, що кошти, які витрачаються на комунальне телебачення у Чернігові, незначні порівняно з іншими містами, де фінансування бюджету подекуди у 10 і навіть 20 разів вище, і де відповідно подібних проблем наприкінці року не виникає. До того ж, регулярно отримувати доходи в розмірі 250 тисяч гривень навіть у безкарантинний період за відсутності політичної реклами наразі для будь-якого медіа майже неможливо. Йшлося на засіданні. Я думаю, що немає жодного ЗМІ в місті, чи комерційного, чи комунального, яке б заробляло там навіть там 100 плюс тисяч гривень, а у вас навіть 200. Тому, ну, як на мене, це нормальне, об'єктивне, адекватне питання. Давайте підтримаємо і сподіваємося, що ділова активність в наступному році в місті нашому зростатиме, і ви будете більше заробляти самі. Також майже 50 тисяч гривень погодили виділити на поточний ремонт пам'ятних знаків на площі Перемоги по Івана Мазепи та ветеранам війни в Афганістані на бульварі по проспекту Миру. Біля останнього розглянуть і можливість встановлення інформаційного стенду із загальними відомостями про учасників тих подій.